любі мої дітки, молодь і батьки. Ми зустрічаємося напередодні свята. А що ж це за свято? Пропоную вам відгадати із моєї загадки. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Кожну другу неділю травня місяця ми відзначаємо цей день. Давайте заспіваємо для наших матусь. Я до мами підійду, підійду, підійду і за шийку обійму, ніжно обійму. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Чай солодкий принесу, принесу, принесу і матусю пригощу, смачно пригощу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Я берізку посаджу, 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 для матусі посаджу, гарно посаджу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Я спеціально вам даю цю пісеньку трішечки раніше, перед святом, щоб ви повторили слова і привітали наших матусь. Нам, мамам, завжди хочеться, щоб наші дітки були слухняними, уважними і допомагали нам. Але, на жаль, реалії життя зовсім інші. В мене в руках швабра, мамина знаряддя праці. Ми зараз будемо разом з дітками займатися на цій швабрі. Нею можна не тільки підлогу мити, а ще й використовувати на музичних заняттях. Ми співаємо, починаємо тихенько, піднімаємося, отут найголосніше співаємо, і знову повертаємося, співаємо тихенько. Підготувалися? Почали. Ми крокуємо вгору, ми крокуємо вниз. Перша вправка і друга. Тихенько вгору ми йдемо, тепер назад побіжимо. Ось така у нас правка. Любі наші матусі, я вітаю усіх-усіх вас зі святом. Дай Боже вам всього самого-самого найкращого. І найголовніше нам всім міцного-міцного здоров'я. Ця пісенька теж для вас. Запалюємо ліхтарики. Мама, мама, сонечко для синочка і донечка.
часом. Будьте здорові! Па-па!